конвалі, розгобою конвалія, під дубом високим, захищалась від негоди, під віттям широким, та недовго навтішалась конвалія біла, її рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою панночка до балу. Ой, на балі веселая музиченька грає, конвалія та музика бідне серце крає. Тож паночка веселому в вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яло схилилась. Промовила конвалія: «Прощай, гаю милий, і ти, добрий мій високий, друже мій єдиний». Та й замовку байдужою панночка рукою той квіточку зів'яву кинула додолу. «Може, й тобі, моя панна, колись доведеться згадать тую конвалію, як щастя минеться. Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись та по балах у веселих та ночках звиватись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже, тебе квіточку зів'яву залишить байдуже».